Мене майка українка із Іваном Франковським. Немає номерних знаків. Всім привітики, вітаю вас на каналі Балицька Влог. Сьогодні зранку так прокинулася і вирішила, що все, беруся за своє тіло, за своє здоров'я. Ось, і вирішила піти пробігтися трішки. Не вистачило мене буквально ось від Маріни, тут пройшлася до річки. Річка тут така гірська, вона впадає в море, дуже красиво, але я вже ледь допленталася, просто повітря не вистачає, сили не вистачає, ноги гудуть. Напевне, почнемо спершу з ходіння. Треба поставити мету щодня проходити, там, скажімо, 10 тисяч кроків, потім далі 15 тисяч кроків і трішки пробігтися. Якусь коротку відстань в невеличкому темпі і ще коротшу відстань у такому доброму темпі. У мене вже 12 тисяч кроків. Все, ціль досягнута, можемо йти додому. На сьогодні активності вдосталь. Але якщо серйозно, то ми сьогодні збираємося їхати в Подгорицю, влаштуємо модний шопінг. Ого, тут так відразу температура змінюється. Те, що було в лісі, і той бетон, асфальт, який тут уже такий нагрітий. Встаньте. Віта. І не чіпайте мої коліна. Чого? Ви так хочеться. Мені хочеться, бачу. Так, така у нас вітальня. Погляньте, тут море. Просто ось так з порогу. Справді, ми тому натішитися не можемо, тому що на фотографіях в інтернеті все геть виглядало інакше. Там не було видно, куди вікна дивляться і що взагалі відбувається на вулиці. Місця тут достатньо, можна поставити гамака і собі відпочивати. Єдине, що на ноутбуці не вистачає яскравості для того, аби повноцінно тут проводити цілий день. Ну і зрештою на сонці можна так згоріти, тут ультрафіолет просто зашкалює. Вмикається світло, можна сидіти навіть вночі, закриваються жалюзі, відкриваються жалюзі. По всій квартирі такі штуки, скрізь є кондиціонери. Як це називається? Мене передали вже можливості. А скільки тут диванів, можна захостити усіх родичів сюди? Ось. І не тільки родичі, навіть усі підписники помістяться. А ще також ми проходимо ось коридором. Тут теж величезна шафа. Ще одна спальня є. Це ліжко, воно розкладається. Тут також дуже класний вид з вікна на море. Навіть гори видно. Усе є. Все, що треба для життя. У нас плани зробити з цієї кімнати робочий кабінет. Поставити тут стіл. Є розетки, там розетка є, тут розетка є. Вимикачі дуже класно, вони дублюються. Там можна вімкнути, тут можна вимкнути, коли ти виходиш з квартири. Та не треба в очі світити, давай. А я в окулярах. Здравствуйте. Серця зімою. Антона вже припахали отак от. Бачите, двоповерхову квартиру? Ми двері не закриємо. Так, ми вирішили не йти аж на автостанцію, бо це так трохи далеко від нас. Натомість під будинком прямо знаходиться автобусна зупинка. І Подгоріця там. Тобто автобус точно буде звідти проїжджати через цю автобусну зупинку і зможе зупинитися і нас підібрати. Я думаю, це дуже логічно. Правда, тут немає жодного розкладу або що, як тут ходить транспорт, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, тут вітер такий, то я через те ховаюся. У мене майка українка із Іваном Франковським. Приїдь 2 місяці раніше, бір чоп, Іваном Франковським, Ніколай, Ужгород, Мукачево, Києво, Карпат і сама моя машинка Мерседес.
Цяо, цяо. Я не знаю, як так трапилося, ми не вміємо казати ні. Зупинився таксист. Ля-ля-ля-ля-ля. І ми вже сидимо всередині, і ми вже їдемо. Це Скадарське озеро. За оцією горою знаходиться наша квартира. Братушка, слава Господу Богу, що ти мій познайомився. Я люблю Україну. Я се родил у Николаев, прие 46 лет, давно. Чао, брат. Ой, се Марио, что се ради? Уф, эо, де меня врати, преживлявание само. Само се преживи, брат. Нечто, чао, чао. Все знают, це нормально. Фух, ми приїхали. Ой, я не знаю, я вже в голові себе прокрутила найгірші сценарії, але з нас взяли всього 25 євро. Ну як, всього. За 15 євро можна орендувати машину. Але багато запитань, чому ми так не зробимо. В мене немає водійського стажу. Без водійського стажу машину вам ніхто не дасть. Це ж логічно. Я в нього просто вже вибирав. Так, зараз виберемо готівки. Скрізь можна курити. Довкола всі курять. І от просто ви йдете по торгівельному центру, йдете по магазину, і усі люди з папіросками. Ось, мені принесли такий, можна сказати, маквраб. Тут Макдональдса немає, тому доводиться ходити по різним таким закладам і експериментувати. Так, зараз будемо дивитися ціни, що тут дають добре. 16,95. Можна жити? Не подобається. Не подобається? Саме так. Ну ось подивись. Світленькі. Хотів темні. Темні хотів? Так, да, навпаки. Ну, не знаю, ось є чорний. Є ось такий темний. Просто темніший, бо тут такий, знаєш, як ну, жовтатий. Ось темний, дивись. Занадто, замал. Такі. Як на мене, то нормальні, вони ж на літо тобі йдуть. Ну, або такі, але вони з дирками. І що? Їх порвали. Ну, спробуй. Ну, то що? Тобі ж носи. Пам'ятай ще таку. Почалося, як то кажуть. Нарешті ми купили щось. Ідемо далі. З порогу. Це який другий чи третій магазин, куди ми зайшли. І так дуже швидко. Оперативненько все. Так, куди далі зайдемо? 135 євро стоїть. А пені? Попуст. 65 євро з попустом 20%. Це вже вказано з попустом? Чи попуст від цієї ціни? Я зрозуміла, ми купуємо те саме, що ми носимо зимою, тільки порізане. Вон вони такі самі сірі штани, а тепер будуть шорти. Так само джинси, будуть порізані джинси вже як шорти. Отакі шорти не хочу. Де ти це? Навіть нічого не стачить. Капець, хочете прикол? Я знайшла шорти, які мені сподобалися, які плюс-мінус з мене не злітали. І вони мають ціну 66 євро. Я не готова стільки грошей давати за шорти. Це якось занадто. Так що продовжуємо наші пошуки. Хоча Антон, щоб оце не тинятися зі мною, напевно, заплатив. Тут багато хто їздить без номерних знаків взагалі. О, купили такий квиточок на автобус, будемо їхати. П'ятий перон. You can take my freedom, lock me up, even for all my life. You can try to break me, but you will be surprised by my beautiful Hollywood smile. I believe I can.